Планета кіно. Це щось. Фрідоліну потрібна сувора дисципліна. А які у нього перспективи? Я не думаю, що Фрідолін вступить до ліцею. А може справа у вчителі? Тобі треба підтягнутись, тобі треба докласти зусиль, Фрідо! Тоді у мене не залишиться часу пограти! Незабаром на великому екрані. Привіт, Фрідо. Я твоє відображення. І я тут. До твоїх послуг. Я ідеальний. У цього хлопця з'явилася ідеальна копія. Тож завтра отримаєш самі п'ятірки. Ти хочеш піти до школи? Добровільно? З радістю. Оце супер! І тепер він може не ходити до школи. Лишилось 10 хвилин. Закінчили. Тут все правильно. Це треба відсвяткувати. Але щось пішло не за планом. Він ходить за тебе до школи щодня, а в школі всі думають, що ти перетворився на ботана. Де ти його взяв? Привіт, лузери. Фільм не тільки для дітей. Вони небезпечні, крадуть наше життя. Єдиний спосіб бути ідеальним. Доброго ранку, фрау Клайдер. Весь наш клас зник у дзеркалі. Закінчили. Бути самим собою. Тут немає місця для двох. Це мій дім, а не твій. І весь четвертий клас несподівано. Треба врятувати наш клас. Чарівне дзеркало або подвійні неприємності. Емілі Леопольд. Слухай, скрипка, відстій. Скоро у кіно.